Санкції по євробляхах повинні були набути чинності з 24 травня 2019 року. Однак їх відтермінували на 90 днів. За цей час власники автівок на іноземній реєстрації не поспішали розмитнювати своїх залізних коней. Так, статистика Закарпаття, після закінчення пільгового періоду з 23 лютого до цього дня всього 411 євроблях. Немає реформи розмитнення. Да? Тобто, якщо наші сусіди розмитнюють за копійки, то ми, бідна країна, розмитнюємо так, як мільйонери. Відсутня нормативно-правова база, яка би дозволяла людям розмитнювати машини, а не обдирати. Ми хочемо заплатити, але щоб це відповідало розумним нормам. Я вже не говорю про моральні якісь норми, розумієте? Тому вартість розмитнення в 10%, мені здається, що це є приємно. Я просто хочу це бачити. Щоб у мене, якого є 5 дітей, мене застрахували. Ми б вже людям дати би трохи, могли з цими машинами рішити щось. Ви могли їздити чи розтаможувати. Чи... Я думаю, пора би вже людям щось дати. Або дали би можливість, щоб люди могли на Україні купувати машини. Там дешевше, як тут. Я думаю, що це правильно, тому що із цими євробляхами дуже багато таких машин загнали до нас у державу, які не відповідають вимогам стандарту, тобто екології і тому подібне. І технічний стан їхній, на жаль, такий, що їде по дорозі, машина на ходу розвалюється. Я за те, щоб було розмитнення менше, але якісь рамки мають бути, які машини можна завозити до нас в державу. За тиждень з 22 серпня вступають в дію нові норми Митного кодексу щодо посилення адміністративної відповідальності за порушення вимог законодавства під час переміщення транспортних засобів з іноземною реєстрацією в митних режимах тимчасового ввезення та транзиту. Посилено санкції, штрафи за порушення термінів вивезення реекспорту транспортних засобів після режиму тимчасового ввезення, точно так же за перевищення строку доставки транспортних засобів у митницю призначення тих, що були ввезені в режимі транзиту. Добавлено і нову відповідальність – це санкція за передачу права користування, володіння транспортним засобом іншій особі, ніж та, яка ввезла його на територію України. Нацполіція вже має доступ до бази даних митниці. Починаючи з опівночі, 22 серпня матимуть всі повноваження зупиняти євробляхи. А притягатимуть до відповідальності порушників законодавства вже через 21 день. Після нами налагоджено обмін інформацією з ними та передачу працівниками Нацполіції даних про порушників таких, про таких осіб та транспортні засоби, у митні органи, відповідно, і вже митним органом буде прийматися рішення про складання чи не складання протоколів про порушення митних правил. Тобто те, що не стосується, не входить в повноваження Національної поліції, але вони зобов'язані повідомляти нам, щоб ми могли фіксувати порушення митних правил. Варто додати, автівки з іноземної реєстрації, які будуть возитися на територію України на термін понад 30 днів, мають бути поставлені на облік, зареєстровані в органах МРЕО протягом 10 днів з дня ввезення. Також є зміни стосовно пересічників, які вважають, що вже оплатили штраф і більше до них претензій не буде. На жаль, із вступом в силу даного закону є у нас ще частина 4, частина 5, частина 6 таких же статей, де вже є інші терміни. І, відповідно, людина буде зобов'язана понести відповідальність ще й за порушення інших термінів доставки таких транспортних засобів. Тобто буде притягнуто до відповідальності ще раз. Правоохоронці та митники радять власникам євроблях, поки є ще час і можливість вивезти транспортні засоби за межі митної території України або задекларувати їх у митний режим «Імпорт» до 22 серпня 2019 року.